Радикальна партія. Наша команда, безумовно, підтримає спільні навчання, спільну співпрацю наших Збройних сил України із арміями країн-союзників-партнерів. Для того, щоб перемагати, треба бути сильними. Путіна зупине тільки сила, і не лише сила України, а й сила міжнародного спротиву. І тому співпраця, військова кооперація, військові навчання, військова взаємодія наших Збройних сил України, які є сьогодні найпотужнішою армією Європи, і з іншими арміями країн-союзників для нас надзвичайно важливі. Ціна питання – збереження життя українських військових, синів і дочок українців. Тому команда Радикальної партії підтримує цей законопроект, підтримує військову співпрацю з нашими союзниками. І ми зробимо все, щоб українська армія була найсильніша, найпотужніша в усьому світі. Дякую за конструктивну позицію. Будь ласка, народний